Цього тижня відбувалися численні провокації з боку депутатів «Батьківщини» особисто до Андрія Тетерука, який є одним з наших спікерів, який ходить на постійно на ваші ток-шоу, на інтерв'ю і розказує правду про політику фракції «Батьківщини». Тому особисто це була провокація направлена проти Андрія. Я був присутній там також, я теж дав покази представникам прокуратури, тому що я все бачив, як провокували і що це вилилось в прикрий інцидент. Але давайте зрозуміємо, що вчора відбувалося в залі. Вчора було провалено всі закони по лібералізації візового режиму, де ми не зможемо після цього, якщо ми їх не приймемо ближчим часом, то ми зірвемо план по лібералізації і наші громадяни зможуть вільно їхати до Європи. Це те, що мрія про європейську сім'ю, про те, що наші громадяни вільно зможуть їздити, це те, що єднає нашу націю. З цього почався Євромайдан. І вчора це було ганебно провалено. І тепер зараз, замість того, щоб ми обговорили питання, що провалені такі важливі законопроекти, ми не знаємо, як ми далі будемо з цим жити, що далі робити, як виправляти ситуацію. Так, певно, є понеділок, позачергова сесія, чи вівторок черговий, ще є час. Оце треба теж говорити. Прикрий інцидент. Я впевнений, що органи слідства, прокуратури розберуться в цій ситуації, винні будуть покарані, буде вільний, відкритий процес. Андрій від кого не ховається, не ховається депутатську недоторканність. Ви пам'ятаєте, що всі депутати Народного фронту проголосували в першому читанні за зняття депутатської недоторканності. За неї ховатися не буде. Якщо будуть надані всі аргументи, якщо прокуратура буде вимагати, будемо ставити питання в сесійній залі, будемо голосувати. Деякі партії після цих місцевих виборів мріють про те, щоб парламент був розпущений і щоб були позачергові перевибори. Не дочекаються. Це розвалить нашу країну. Треба бути державотворцями, а не політиканами.